Четверо коней із 26 залишилось на конефермі у селі Георгіївське Запорізького району. Привезені 7 років тому з прифронтової Авдіївки, тварини проживали на Вільнянщині. За ними доглядали 2 запоріжанки – IT-технолог Аліса Журик та її мати. А торік, влітку, на вимогу власника, майже весь табун повернули на Донеччину. Що мене хороше, що? Нині вся увага та турбота жінок-доглядальниць цим 4 молодим конячкам. Кажуть, торік влітку не відвезли їх до Донецької області через юний вік. Вони були піврічними лошатами. Кай і Дебора знали мій голос ще до народження. Бо тут стояли кобили більше, десь півроку до їх народження. І я підходила там, гладила їх по животику, і я казала: «Мої хороші, мої манюнічки». Коли лошата підросли, кожному надали 2 імена, пов'язані з їхніми характерами, каже Марина. Роксана у нас Роксана Каст, бо вона така міцна, і якщо на неї сідає вершник, то він починає виблискувати, як дорогоцінне каміння. І потужна, і шляхетна така от дама. Дуже-дуже схожа на свою маму Росаш. От. Де мама зараз? Мама, на жаль, її перед початком війни, весь табун забрали назад до Авдіївки. Я, на жаль, не знаю, що з ними там, саме з Росою, що трапилось, жива вона чи пала, я не знаю. Але я знаю, що на сьогодні там залишилось тільки 4 кобили. Живі? Так. Да. А доля інших? Як і мешканців Маріуполя, багатьох. Когось нікого невідомо, хтось пав, когось, може, хтось забрав, табуна більше в тому вигляді, в якому він був, більше не існує. Нагадаємо, ця історія розпочалась у 2015-му. Тоді з прифронтової Авдіївки на прохання тамтешнього власника Аліса та її мати перевезли на Вільнянщину 23 коня англійської чистокровної верхової породи, оскільки тваринам загрожувала небезпека. Власним коштом звели ферму на околиці Георгіївського. Разом із друзями та волонтерами відбудували стайню, всередині облаштували денник та сінник. Небайдужі люди допомагали з сіном та кормами. Коні обжились і почали розмножуватися. Коли він приїхав сюди, він почав роздивлятися, але він сказав, що тут недостатньо випасу, їм тут досить тісно, тому що було 26 голів, та їм потрібно більше. І в Авдіївці зараз тихо, та ми можемо, можна перевезти їх туди. До Донеччини відправили 22 коня, а цьогоріч, 26 листопада, саме в день народження Аліси, на фермі з'явився новий 5-й мешканець – сірий у яблуках кінь Гаррі. І поки не знайшовся господар, він додає жінкам позитивного настрою. Ходив по околицях, по дорогам, пасся на травки. Наділи уздечку, недоуздок, привели, а він прийшов і... І от так собі добре почуває. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.